В Миколаєві вшанували героїв Небесної Сотні. Чи буде порятунок? Спортивну базу «Спартак» повернули у власність облдержадміністрації. У Миколаєві змагались кращі веслувальники. Про це та інше в МСН за мить. В ефірі муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. Небесна Сотня давно вже нараховує тисячі людей у своєму складі, адже туди сьогодні увійшли всі бійці, що загинули під час проведення антитерористичної операції, і волонтери. 20 лютого у Європейському сквері зібрались миколаївці вшанувати пам'ять загиблих героїв, згадати тих, хто віддав своє життя за майбутнє України. Саме ця пісня спадає на думку, коли згадують загиблих під час Революції Гідності. І з неї почали траурний мітинг в пам'ять Небесної Сотні в Миколаєві. Україна пам'ятає всіх. І тих, хто загинув на Інститутській наприкінці лютого 2014 року, і бійців української армії, що віддали своє життя, захищаючи державу на Сході. Біля пам'ятника героям Небесної Сотні пройшов траурний молебень, після якого учасники мітингу поклали квіти до монументу. У кожного з тих, хто прийшов цей похмурий день до Європейського скверу, було кого згадати. На жаль, Україна заплатила дорогу ціну за свою незалежність. І платить її зараз, адже війна на Сході триває. Українські бійці гинуть і сьогодні. У нас є в нашій команді людина, яка теж знаходиться в війську ангельському на небі і допомагає сьогодні нам. Голова Миколаївської облдержадміністрації підкреслив, він, як представник влади, має пам'ятати кожного загиблого. Влада підтримує їх сім'ї, опікується проблемами родичів, допомагає всім, чим може. Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, МСН. Пам'ятний захід пройшов і напередодні. Активісти Євромайдану, як і декілька років тому, зібрались на головній площі Миколаєва. Гімн України, хвилина мовчання за загиблими. Традиційно так починалися мітинги Миколаївського Євромайдану. Такі заходи на площі Соборній проходять вже третій рік поспіль. Збираються активісти без представників влади. Згадували трагічні події у Києві. Олег Гілякін пройшов через Майдан сам. 3 місяці очолював нічну варту. Не зімкнув жодного разу очей вночі. Нас постійно лякали зачистками. Це нас, будемо так говорити, підтримувало тримати бойовий дух. Наш Майдан був дуже високо організований. Олег і його однодумці говорили про свої надії, про те, що в країні ще чимало потрібно змінити. Після мітингу активісти пішли традиційним маршрутом – вулицею Соборною, Центральним проспектом до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там священнослужителі провели поминальний молебень за загиблими в часи Євромайдану. Шану, пам'ять полеглим на Майдані, яких ми іменуємо, називаємо тими небесними ангелами Небесної Сотні. Я дякую вам за цю велику віру і шану. Марина Михайловська, МСН. Занедбані приміщення без опалення, обдерті стіни, старі меблі та зруйнована, поламана унікальна вишка для фристайлу. В такому стані наразі знаходиться колись одна з найуспішніших спортивних водних баз «Спартак». Днями постановою Кабінету міністрів України об'єкт повернули у власність Миколаївської обласної державної адміністрації. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко відвідав «Спартак» та розповів про подальшу долю спортивної бази. Занедбані приміщення без опалення, обдерті стіни, старі меблі. В такому стані наразі знаходиться колись одна з найуспішніших спортивних водних баз «Спартак». Крім того, зруйнована і унікальна вишка для заняття фристайлом. Раніше тут працювали секції з 12 видів спорту – веслування на байдарках, фехтування, бокс, вітрильний спорт, фристайл, теніс та інші. На сьогоднішній день залишився теніс та вітрильний спорт. Тут працює тренера із
спортивне училище ГУФКа і працюють тренера із спеціалізованої школи Олімпійського резерву, який знаходиться в Яхлубі. Днями постановою Кабінету міністрів України спортивний об'єкт передали у власність Миколаївської обласної державної адміністрації. Губернатор Олексій Савченко розповів, що процес передачі почався ще минулого року. В майбутньому спортивну базу планують відновити. За словами Олексія Савченка, найближчим часом проведуть аудит цього об'єкту. Все в занепаді, тобто все свідомо робилось для того, щоб цю базу можна було купити за копійки, що певно було і зроблено. Да? Тобто будь-яке підприємство, яке сьогодні доводиться до такого стану, у цього підприємства є прізвище, у цього підприємства є певні люди, які зацікавлені в цьому. Я верю, что если вы передали, что же должно делаться? Ну, не может такое быть. На период, когда эта база была построена, она была лучшей базой в Украине. Единственная база, которая имела круглогодичный цикл подготовки. То есть зимой отопление есть, летом все есть, вода, канализация, тепло, свет. Ну, все остальное идет в приспособленных помещениях. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН. На ріку взимку не вийдеш. Втім, це не означає, що спортсмени водних видів спорту мають відпочивати. Зима – час набирати спортивну форму і перевіряти, в кого вона найкраща. Про відкриття змагань на першість Миколаєва загальної фізичної підготовки серед веслувальників у наступному сюжеті. Легкоатлетичний манеж на центральному міському стадіоні зібрав всю молодь, що займається веслувальними видами спорту в Миколаєві, від найменших до юніорів. Почесним гостем змагань була юніорська збірна України, яка зараз на зборах в Миколаєві. Ми також їх сюди привлекли, щоб ребята побачили, смотрели на зборника, рівнялись і за ними тягнулись. Да, я думаю, що це буде їх стимулювати і обов'язково буде рост у цих ребят, які будуть місяць тренуватися зі зборниками. Зрозуміло, збірна була не просто гостем, але спортсмени активно брали участь у змаганнях. Це основа, це база нашої фізичної підготовки, у нас її більше ніоткуди питати. І потрібно їй приділяти дуже велике увагу, особливо от в такому віці. Організатором змагань цього разу виступила спортивна школа «Комунарівець». Для закладу це важливе випробування, адже нещодавно школа отримала нового директора після цілої низки гучних скандалів. Втім, як запевняє новий очільник «Комунарівця» Іван Кулін, всі негаразди позаду, зараз спортшкола займається саме тим, чим повинна, готує молодих спортсменів. Це єжегодне соревнование, яке проводиться. Перше, для того, щоб спортсмени сьогодні грибці могли пощупати, трогать свои возможности, силы, потому что так вода зимой еще как бы недоступна, поэтому сегодня у них первое официальное соревнование. Почесним гостем змагань став депутат Миколаївської міської ради Євген Римар. Запросило його не випадково. Я був председателем временной контрольной комиссии по коммунаровцу, и именно те результаты, которые покажут сегодня детская и юношеская спортивная школа, будут результат работы нашей группы. Зусилля виправдалося, впевнений Євген Римар, адже вихованці комунарівця створили гідну конкуренцію своїм суперником з інших спортшкіл міста. Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, МСН. І на сьогодні в мене все. Бажаю вам гарного настрою. Зустрінемось в наступних ефірах. До побачення. Весна – це єдина революція в цьому світі, яка принаймні завжди має успіх. Французький письменник Альбер Кам'ю. Не раджу перемикати канали, адже ви дивитесь найкращі. В студії Марта Наталія Глябова.
21 лютого місяць у Козерозі. Добре вдається планування і початок важливих справ. Вдалий час для виконання робіт, що вимагають точності розрахунків і чіткого виконання інструкцій. Добре проходять операції з нерухомістю. А що про цей день говорять нам зірки? Овни, будь ласка, проявіть обачність. У спілкуванні з незнайомими людьми ваша довіра і милосердя можуть стати фатальною помилкою. Тельцям не варто забувати про приємні задоволення і отримання яскравих емоцій. Використовуйте будь-яку ситуацію з вигодою для себе. Близнюків у першій половині дня може збентежити погане самопочуття і слабкість. Але не варто впадати в відчай, відмовлятися від походу в гості. Раки. Можливо, вам не вистачає пристрасті, однак цей день підходить тільки для невимушеного спілкування без клятв і запевнень у вічному коханні. Леви. Ваш егоїзм може зіпсувати настрій близьким. Намагайтеся бути м'якше, переводити конфліктні ситуації в жарт. Діви, на роботі темп життя помітно прискорився, але не намагайтеся встигнути відразу на всі фронта. Терези, увечері влаштуйте вихід у світ, одягніться респектабельно, на вас чекає важлива випадкова зустріч. Скорпіони, гарний час для флірту, романтичних зустрічей, але не дуже вдалий для планування спільних справ. Стрільцям варто серйозно зайнятися своєю зовнішністю, омолоджувальні процедури, чистка організму будуть вельми ефективними. Козероги, у вас стався напад сентиментальності, однак саме зараз вам необхідно грати роль стійкого олов'яного солдатика. Якщо розклеїтеся ви, що ж говорити про решту? Водолії, вам все бачиться в нереальному світі. Того, хто гідний вашої уваги, ви обходите стороною, звертаєте погляд на того, хто не принесе радості. Постарайтеся поглянути на себе збоку, прийняти правильне рішення. Риби, довіртеся своїм відчуттям. Якщо з якоїсь причини ви не хочете кудись іти, слухайте свою інтуїцію. «21 лютого Захара серповиця. За народним повір'ям, був особливо гострий місячний серп. Люди помічали, чим холодніше в цей день, тим тепліше буде в березні. 21 лютого 1804 року англійський винахідник Річард Тревітика продемонстрував на кінній чавунній дорозі перший паровоз. Він протягнув вантаж в 10 тонн і 70 осіб. Паровоз важив 5 тонн, і чавунні рейки не витримували такого навантаження і ламалися, що й призвело тоді до відмови від використання паровозу. А 21 лютого 1848 року в Лондоні було опубліковано маніфест комуністичної партії. Він починався словами «Привид бродять по Європі, привид комунізму» та знаменував появу нової політичної сили і народження нового вчення, яке майже на півтора століття стане чільним в умах багатьох людей. Погода. «21 лютого очікується хмарна погода, можливі опади. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі по області та в місті 1-3 тепла, в день плюс 4-6. Тиск 756 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 70%, ймовірність опадів 2%. І завжди пам'ятайте, що життя має тільки той зміст, який ми самі надаємо йому. До завтра!